Наша українська мелодійна солов'їна мова може бути такою лише за умови вільного нею володіння. І сьогодні ми з Ларисою Тінтуловою, засновницею школи публічного мовлення, журналісткою, телеведучою, зможемо розказати трошки більше про неї, зможемо надати вам декілька навіть вправ і пояснимо, і розкажемо, як же правильно використовувати українську мову, аби вона звучала ще краще. Дуже рада бачити вас, пані Ларисо, у нашій студії. Гарно виглядаєте, і я рада, що ви до нас прийшли сьогодні. Так, це мій перший прямий ефір за багато часу. Останню я дуже невимовно рада, тому що маю сьогодні нагоду з вами спілкуватися. Вітаю всіх глядачів і починаємо з питань, які ви підготували. Так, пані Ларисо, насправді українська така вона мелодійна, взагалі в світі вважається одна з таких співучих, з найспівучіших мов. Для того, щоб вона такою була, що нам потрібно додати до такого нашого повсякденного вжитку, аби вона і справді була такою ж мелодійною, гарною мовою? Взагалі-то я на що звернула увагу, що навіть якісь лайливі слова ми можемо говорити українською дуже милозвучно. Воріженьки. Да, вони в нас не просто вороги, а вони в нас воріженьки. Тому справді досить солов'їна, досить милозвучна. Але давайте ми разом з вами сьогодні, глядачі мої шановні, запитаємо, по-перше, себе. А на що ми так відгукуємося, коли чуємо українську мову? Що нам саме подобається? Тому що те, що там цікаво в книжках написано, то добре, але що наше вухо ловить? І от коли ми над цим замислюємося, тоді ми певно і відповідаємо на це питання, що нам дуже подобається в українській мові, коли ми відчуваємо емоції, коли ми відчуваємо інтонації, які звучать, коли нам тепло поряд з тією людиною, яка говорить. Навіть за умови, якщо ця людина якесь слово може сказати неправильно, тому що володіти ідеально, я взагалі вважаю, ідеального немає в світі. Досконально, це потрібно багато років, але ж є ті, хто зараз починає, то що їм не говорити? Так, звичайно. Але важливо своє ставлення до цього мовлення додавати. От те, що ти зараз відчуваєш. Мені зараз тепло поряд з вами, мені приємно, тому що я відчуваю по той бік ефіру наших глядачів, то вона л'ється. Тому що вона з задоволенням для когось. Оце секрет. І так, звичайно, мова, якщо вона зсередини йде, так, і несе щось добре. Не просто слова, так, а слова наповнені інформацією, наповнені емоціями, так. Особливо, якщо вони такі дуже співзвучні звуки і ті слова, які ми використовуємо в українській мові, вони дуже легкі. Незважаючи на те, що є такі і «щи», і «ти», і «би», і такі ніби грубі букви, так, і звуки, але все одно вони в поєднанні з голосними, вони дуже легко звучать, дуже так гармонійно, так, і одна буква з іншою поєднується дуже м'яко. Тому, мабуть, і українська мова ось так завоювала таке до себе ставлення. Але ми живемо в Україні і не завжди користуємось своєю рідною мовою. І тут теж питання, чому саме так? Чому не всі люди, і особливо вдома, спілкуються, ну це, мабуть, історично склалося, так? Чи якось іще інакше, як нам звично було б. Тут зараз є можливість вивчити українську мову, але не всі нею скористалися. У мене, можливо, суб'єктивна думка, але я її маю право висловити. У риториці є такий цікавий прийом, називається повтори. Що мається на увазі? Якщо ти під час виступу або під час спілкування якусь певну думку, яка для тебе важлива, повторюєш кілька разів, а потім повторюєш її ще наступного разу, а потім про це говорять, ну, як на телебаченні, показує одне те саме обличчя, воно за кілька годин або за кілька днів, тим більше за кілька місяців, воно стане вже звичайним для тебе, рідним і таким, якому ти довірятимеш. Оце і є повтори. То якщо українська мова буде повторюватися, це моє суб'єктивне враження, але якщо вона чим частіше звучатиме, чим частіше повторюватиметься, тим частіше ми нею спілкуватимемося. Тут я з вами на 100% погоджуюсь, бо якби ми чули дубляж, наприклад, наших улюблених акторів, улюблених там, ну, не знаю, героїв мультфільмів, наприклад, так, чи казок українською мовою, то ми вже б до них звикали. І вже б діти говорили українською мовою з маличку. І так, до речі, останнім часом ми можемо бачити, бо більше дітей, особливо коли вони ходили в кінотеатри і дивилися, і повторювали потім якісь мультфільми, так,
ну, героїв, ті, які говорили фрази відомі, так, вони навіть їх могли повторювати, і це дуже було приємно і батькам слухати, так, і вчителям, і в школі, до речі, діти теж мають таку можливість говорити українською мовою. Ну, це супер, це дуже добре. Я дуже часто своїм учням даю таку пораду, що якщо нема можливості оточити себе людьми, які вміють гарно говорити, ну, так склалися обставини. Намагайтеся слухати аудіокнижки або вистави українською. Просто для того, щоб ваше вухо напрацьовувало певний словниковий запас, навіть певні обороти мовленнєві. Отак цілими фразами ви можете переказувати навіть те, що почули, саме так, як ви його почули. Угу. Не вигадуючи чогось, а саме такими красивими, підібраними гарно словами. Це теж розвиває, тобто, а як можна розвинути в себе навичку говорити українською? Добре, якщо там словниковий запас і таке інше, але можна слухати інших, слухати добре поставлене мовлення і таким чином теж збагачуватися. Звичайно, повторювати, а потім і свої слова вже з'являться, звичайно. Так, а потім поступово-поступово буде наповнюватися. Я дам сьогодні кілька вправ на те, як поповнити словниковий запас. Ми з вами навіть тут вдвох спробуємося, як це в нас вийде. Так. Який у нас словниковий запас? Спробуємо, позмагаємося з глядачами. Так. Пані Ларисо, з приводу наголосів і вживання фемінітивів, це те, що зараз так трошки ріже вухо і для нас незвично. Дуже часто ми чуємо, наприклад, там перекладачка, чи там гінекологиня, чи ну, якісь можуть бути фемінітиви, до яких ми багато років навіть не доходили, не знали, що так може бути, а тепер ми їх вживаємо. Це вже в повсякденному вжитку. Як ви ставитесь до цього? Друзі, знаєте, який зараз тренд прийшов? Яка навичка найбільш затребувана? Адаптативність. До всього варто підлаштовуватися. Для мене мова, вона як жива істота, вона як людина, вона проходить певні етапи, вона розвивається. Я буду ще раз наголошувати, це суб'єктивна думка, але я спостерігаю, як це відбувається. Вона як людина дорослішає, змінюється, в неї є десь перегиби, але є десь і перемоги. Таке з мовою – це нормальне явище. Тому нові наголоси, нові такі звертання – це теж, ну, можливо, деякий час це як експеримент, але він поступово до нас приходить. І ота адаптативність, про яку сьогодні так всі навколо говорять, що варто пристосовуватися. Світ змінюється, а як мова може не змінюватися? То й ми маємо разом з нею змінюватися, бути готовими приймати нові правила. Ну, нічого, так. Звикли так. І спілкуємося, і нічого страшного не відбулося. Так. Прийняли, як то кажуть, так? А тепер будемо активно вживати. Я, напевно, кілька місяців тому робила таке опитування у соціальних мережах Facebook, Instagram, що для нас, як для слухача, важливо, коли виступає спікер. Які навички спікера ми купуємо, власне? І от що цікаво було, що на перші дві позиції вийшли дві навички. Це компетентність, тобто чи мені корисно те, що ти говориш, а друге – це щирість. Так. Тобто я хочу, щоб ти був звичайним, щоб ти був цікавим, справжнім. Отак, як ти вмієш говорити, так ти про це й розказуєш, щоб ти був не штучний, так і в мові, аби вона була щира, як для мене. Щоб вона не була штучна. Ви знаєте, пані Лариса, так. От і все, і цього люди хочуть. Угу. От запитайте, якщо ви самі себе спитаєте, а що мені хочеться як слухачеві почути від іншого? Я думаю, що недалеко ми відійдемо від цих двох напрямків. От компетентність і щирість. Пані Ларисо, коли приходять навіть гості до нас у студію, то дуже часто вони хочуть спілкуватися українською мовою, але бояться, що от я щось, можливо, не так скажу. Можливо, я боюсь камери, можливо, щось от. От зараз хочеться почути від вас рекомендації, як же побороти ті страхи, які можуть бути кожного дня у нас. Не завжди ми перед камерою можемо виступити, але часто ми можемо десь вийти до дошки, наприклад, якщо це учень. Ми зараз маємо змогу вчитись онлайн, і там теж треба перебороти свій страх і розповісти те, що ти хочеш, те, що тобі потрібно. І ось, мабуть, той страх, він не дає людині розкрити той потенціал, той багаж, який в неї є. І дуже часто потім слухаєш людину і не розумієш, готувалася, а не видала.
Я часто кажу, що, розумієте, це до психолога можна сходити. По-перше, це впевненість внутрішня, але вже якщо все, немає часу, коли по психологам, потрібно щось робити тут і зараз. Так, оцінювальне зворотній зв'язок, ми всі цього боїмося. Як скажуть про мене, що подумають, а якщо я щось неправильно скажу. І це завжди буде. І добре, що воно є. Чому добре? Тому що з тими емоціями, які ви сюди приносите, ці емоції вас підігрівають. Вони додають вам тої щирості, якої всім хочеться. Це по-перше. Але якщо вже так професійно підходити до цієї теми, то я вже давала і в прямому ефірі, я проводила в Фейсбуці такий прямий ефір, тому що це найзатребуваніша тема. От зараз прямі ефіри всі, і камери, і таке інше. То я казала, що за кілька хвилин до початку ефіру, що ви можете зробити? Вам потрібно зняти те зайве напруження. По-перше, його потрібно зняти з рук. Чому? Тому що так ми влаштовані, що чим вільніше почуваються себе руки, кисті рук, плечі, тим легше лється голос. Угу. Тим легше вам говорити. Він не такий напружений, тому що м'язи тут будуть не такі напружені. Що для цього можна зробити? Можна зробити кілька вправ, але таких, щоб вони не перевантажили вас, щоб ви не збили подих свій, да? Щоб дихання не порушувалося. Тобто так от можна, да? Нам потрібно так, просто да, грудну клітину розправити для того, щоб повітря вільніше йшло. Це по-перше. По-друге, частина того адреналіну, який у вас сидить і зараз б'є, так? Він вже вийде на цю фізичну вправу. Що можна зробити? Можна потрусити добре руками. От що, це, що я маю на увазі? Є така вправа, її роблять на 16, але ми зараз скоротимо, на 8 рухів зробимо. Угу. Так? Ви можете зробити ось таким чином. Покласти так руки, як вони, як такі ганчірочки мають висіти. Так? І що ми робимо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 1. Так? Ну такий, якщо вас ніхто не чує, можна не ляпати в долоні, не плескати в долоні, а просто отак от потрусити. Це теж допоможе нам зняти зайвий адреналін і допоможе рукам розслабитися. Чим вільніше почувають себе руки, згадайте наших дітей. Ви чомусь їх усі майже батьки водять на щось таке, що має на дрібну моторику рук. Ми водимо на бісер, на пісочок, ми ліпимо, ми малюємо, тому що ми розвиваємо мовлення. Так. І ніхто не задумується, що а дорослий, так, ми вже не можемо в школу повернутися, ми вже не можемо надолужити програму, але ми можемо користатися тим, що є у наших дітей, і брати в них такі вправи. Що можна ще зробити? Я завжди кажу, що і ця частина нашого обличчя теж кам'яніє. Ви можете добрати для себе кілька вправ, які підійдуть лише вам, такі індивідуальні. Можливо, ви можете посміхнутися, от розтягнути так у посмішки губи, да, зробити дудочку, тобто та, так, от щось таке, що підійде лише вам. Комусь підійде, наприклад, такі поцілуночки. Давайте скажемо, що це так. Так? Тобто можна витягнути губи і покрутити ними туди-сюди, вліво-вправо. Угу. Ну, тобто, щось таке, що допомогло б вам розкомплексувати оцю частину обличчя. М'язи обличчя так, починають працювати. Дрібна моторика. Тоді вам легше буде працювати вашим губам. Є чудова вправа, але її вже не можна зробити, коли вас хтось чує. Вже якщо ви прийшли до студії, так. Але якщо ви можете усамітнитися в кабінеті або в своєму зручному стільчику, де ви зараз будете робити прямий ефір, пригадайте, є такий звук, коли конями зупиняємо ми. Про себе коня зупиняємо. От, ми кажемо «трррр». Так, от коли верхня і нижня губа наша повільно, да, на видиху, да, що потім, якщо зараз глядачі, шановні, спробуєте зробити, вас же ніхто не бачить по той бік екрану, як мене зараз, так, ви можете собі це зробити, що ви відчуєте? Ви відчуєте такі колючки невеличкі по губах. Так, це кровообіг. Покращується, і губам буде легше говорити. І знов-таки, саме що найголовніше, зайва енергія, яка вас підбурює, яка не дає вам розслабитися, вона повільно виходить. Направляйте її в жести. Угу. Можна трошки ширше. Жестами трошки. Перші кілька хвилин трошки ширше, трошки щиріша посмішка ширша. Тобто дайте вийти своєму хвилюванню, або на такий остаточний випадок просто визнайте, що воно існує. Шановні глядачі, я сьогодні справді дуже хвилююсь, тому що дуже давно і скучила за таким спілкуванням, і дуже давно цього не було. Я хвилювалася, але я відчуваю ту підтримку, яка йде
від кожного з вас. Тому мені набагато легше зараз себе тут почувати. Ви можете визнати це. А вже коли ви визнали, що ви хвилюєтесь, ну... А чого вже боятися? Ну, чого вже? Вже всі знають. Вже всі знають. Ну, чого мені тоді хвилюватися? Вправи з диханням. Насправді, є їх багато. І дуже часто люди користуються саме такими вправами, які допомагають, наприклад, глибокий вдих і повільний видих. І це теж допомагає. Декілька разів можна так зробити. І ми трошки налагоджуємо своє дихання. Ми вже так не калатаємо. А в ефірі як ви дихатимете? Ні, це до. Звичайно, до. А вже потім виходити так, щоб це було легко і просто. Я не знаю, не завжди можна цим скористатися, але ж можна зробити усі ці вправи, особливо якщо ви боїтесь і вам моторошно. Я кажу людям своїм, які приходять вчитися, кажу так, в ефірі ви вже нічого не можете з цих вправ зробити. Але так буває, що накриває під час ефіру. І що тоді? Ще тоді. До ефіру так, нічого, початок, а потім якесь лунає питання, і щось я там все почуваю себе недобре. От тоді що робити? Тоді я їм кажу, що дихайте так, як вам зручно. Дихайте тим, хочете носом, хочете повітря ротом. Набирайте повітря так, як зручно. Головне дихати, взагалі дихати, щоб ви не завмирали. Це по-перше. А по-друге, шукайте такі місця, де ви можете перевести подих. Тобто, задавайте питання своїм, так, тим, хто по той бік ефіру, задайте їм питання, зробіть невеличку паузу. То як, зрозуміли? Згодні зі мною? За цей час, це короткі, це миттєвості, але організму, нашому мозку, йому достатньо для того, щоб він перевів подих, щоб він додумав якесь слово. Тому влаштовуйте такий невидимий діалог. Він потрібен в першу чергу не лише слухачам, для того, щоб їм було цікаво з вами, щоб вони не почувалися себе зайвими в ефірі, але потрібно вам, щоб ви встигали переводити дух, подих. Там десь подихати, десь спокійніше сісти, десь ручніше вмоститися. Пані Ларисо, насправді дуже багато цінних і корисних порад вже прозвучало, але от нас час вже нас так підпирає, як то кажуть, так? І хочеться наостанок запитати вас, от що треба в цілому, в цілісному підході до себе, до своєї мови, до свого, можливо, такого поставленого, ну, жестикулювання і всього решта дібрати, аби людина цілісно, впевнено і дуже добре почувалася в будь-якій ситуації, чи то вона перед камерою, чи то просто в спілкуванні один з одним, щоб наша мова і ми самі відображали те, що нам потрібно, те, що ми хочемо. Відомий термін конгруентність, коли твій образ і твій контент, тобто та інформація, яку ти подаєш, той стиль мовлення, яким ти ведеш цю інформацію, вони співпадають. Ну, це ідеально так, добре, коли так. Всім так хочеться. Як до цього дійти? Потрібно бути фахівцем. Коли ти цікавий, це вже 50% успіху. Коли ти можеш донести це цікаво, це взагалі 100% успіх. Як донести цікаво? Якщо ви хочете українською, починати говорити. Себе можна підготувати. Потрібно, можливо, тиждень-два для того, щоб трішки доробити, допрацювати цей словниковий запас. Ось як? То те, що я казала на початку ефіру. Давайте з вами спробуємо. Так. Наприклад, ви можете обирати любу літеру, будь-яку літеру. Ну, давайте візьмемо, я не знаю, ну, літеру Б. Так? Давайте. І на цю літеру, давайте зараз, отак, як у нас є, спробуємо зробити 10 іменників. Накидаємо 10 іменників, а глядачі наші, спробуйте самі будь-яку літеру або разом з нами, хто швидше, да, в кого давайте, вийде. Швиденько. Поїхали. Дуже. Банан, бант, бампер, бутерброд, булка, батон, бисквіт, будівництво і таке інше. Тобто ви зрозуміли. Швидко, так? На кожну букву. А тепер дієслова. Нехай там буде літера Б знову.
Бондючитись, будувати, белькотіти, бовтати, там так і поїхали. І так само з прикметниками. Я впевнена, що будуть такі затори, будуть мозкові штурми. Але нічого, з кожним разом все буде краще і краще, з кожним уроком вашим, так? Це ж можна робити в своїй родині. В автівці можна їхати, з дітьми можна, в подорожі можна. Ну, про себе я не дуже раджу, тому що те, як ми говоримо у внутрішньому мовленні і як ми справді говоримо в усному мовленні, там різниця. Краще оце в голос проговорювати. Ось вам вправа, працюйте, давайте зворотній зв'язок, пишіть, будемо працювати разом. А як же, пані Ларисо, дуже вам вдячна, що прийшли сьогодні до нашої студії, розповіли стільки всього цікавого. І найголовніше, що дали такі корисні поради, і люди будуть повторювати і збагачувати свою рідну мову. Тому чекаємо вас із задоволенням у нашій студії. А ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин. We'll be right back.